Кирило Тимошенко не проходив перевірку НАЗК під час призначення радником міністра оборони Рустема Умєрова. Ця посада не передбачає спецперевірку, так пояснив заступник голови НАЗК Артем Ситник. Я нагадаю, що Тимошенко з 1 березня цього року обіймає посаду штатного радника міністра оборони на підставі відповідного наказу про його призначення. Ще працюючи в офісі президента, Кирило Тимошенко кілька разів потрапляв в епіцентр публічних скандалів. Восени 22-го стало відомо, що він протягом півроку їздив на «Шевроле Тахо», одній з машин, які General Motors передала Україні в якості гуманітарної допомоги. Лише після розголосу ситуації посадовець віддав машину в один з прифронтових регіонів. Пов'язана з Тимошенком фірма «Кінокіт» виробляла контент для державного телеканалу «Рада» і отримувала за це сотні мільйонів гривень. Зрештою, на початку 23-го року Тимошенко сам написав заяву про звільнення. В липні НАЗК заявило, що Кирило неодноразово зловживав своїми повноваженнями. Тим не менше, в вересні того ж року Печерський суд Києва закрив справу НАЗК проти нього за відсутності складу злочину.